Роздають рекламні буклети, торгують продуктами харчування та навіть чистять каналізації. А саме так українські діти влітку заробляють собі кишенькові гроші. Між тим, на їхньому бажанні бути незалежними наживаються бізнесмени. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чи можна захистити права неповнолітніх, які бажають працювати. Это вам. Спасибо большое. А что вы рекламируете? Танцы. Латиноамериканские, я смотрю. А сколько вам лет? 12. А вы знаете, что по законодательству несовершеннолетние не могут распространять листовки? Слышали, но работать надо, лето ж, на мороженое надо заработать. 7 годин кожного дня на спеці і в гаманці Катерини 150 гривень. Дівчинка каже, люди доброзичливі, рекламка розбирають, як гарячі пиріжки. Знайшла роботу в інтернеті, позвонила, там ми договорились о роботі. Свій возраст я указала, сказали, нічого страшного, взяли на роботу. Катерина працює вже другий рік. До роздачі рекламних проспектів вона пробувала і роботу промоутера, і помічника на кухні. Доводилось розвозити піцу та інші продукти. Родители мой выбор одобрили, потому что считают, что это делает меня более самостоятельной. Ну и плюс всегда есть деньги на карманные расходы. Ни в детском саду, ни в школе детей не учат обращению с деньгами. Плюс в семье тоже это зачастую не учат, хотя семья должна научить ребенка тратить деньги и зарабатывать деньги. Робота влітку не стільки джерело доходів, скільки спосіб самоствердження, кажуть психологи. Підлітки прагнуть до самостійності, яку батьки не завжди можуть їм надати. Если взять немножко в прошлом, то ребенок ходил с родителем на охоту. Ну, к примеру, мальчик ходил на охоту и приносил свою первую добычу. То и здесь деньги, то играют такую же самую, такую инициацию. Ребенок проходит определенную инициацию, что он может выжить в этом мире. Але така ініціація часом стає вже занадто небезпечною. Саме через відсутність документальних домовленостей між дитиною та роботодавцем він не відповідає за безпеку та умови роботи неповнолітнього. А це, в свою чергу, може призвести до трагічних наслідків. Останній такий випадок нещодавно прогримів на всю Україну. В случае в Петриковске там двоє тих несовершеннолетніх були не оформлені в цехі копчення риби і... Стався, скажімо так, смертельно нещасний случай з ними, тобто вони чистили сливну канаву і задихнулися. Прокуратура порушила кримінальну справу, але притягнути до відповідальності підприємця важко, зізнаються в інспекції праці, адже діти не були оформлені офіційно. 14 років – це крайня грань, з якої можна трудоустраювати. Як правило, тобто общий срок – це 16 років. Человек может работать. Причем даже для несовершеннолетних лиц от 16 до 18 лет там есть ряд ограничений на работу там, в тяжелых, там, опасных условиях. Між тим, навіть за офіційного працевлаштування лише цьогоріч правоохоронці зафіксували 7 випадків порушення прав неповнолітніх. Тому підприємці й нехтують законом, адже взяти на роботу неповнолітнього нелегально значить платити йому вдвічі чи тричі менше, ніж дорослому. Переважно більшість своїх малолітніх працівників вони знаходять за знайомствами, як, приміром, Катерину. Влаштувати ж дитину на роботу іншим чином практично неможливо. Є підприємчивий чоловік, там, роботодатель, да, називаємо його условно роботодатель, тому що трудові відносини не виникли. Він знайшов фірму там, або якесь підприємство, якому потрібно роздати там, рекламні там, буклети, або ще якусь роботу там, несложну виконати. Далі об'явлення, там, ті ж там... Дети, там, им нужны какие-то там на первичные какие-то потребности, мороженое там, и тому подобное. А я хотел бы узнать по поводу визита к раздаче. Правильно обратился? Да. Сколько вам лет? Мне вообще 32, но я хотел бы устроить сына, если возможно. Сколько сыну? Сыну 13 лет. Вот. Извините, но у нас начальник не берет на себя такую ответственность, даже с согласия родителей. Нужен паспорт. Подібну відповідь ми почули від працівників 5 інших підприємств, яким ми телефонували. Всі вони посилаються на закон та бояться втратити ліцензію. І не дарма, адже цього літа інспекція праці разом з прокуратурою та міліціонерами проводитимуть рейди вулицями і підприємствами області. Перевірятимуть додержання прав неповнолітніх у сфері праці. Олександр Тушченко, Антон Логур, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.